Мене це запитання насправді дуже дивує. Я завжди задаю зворотнє запитання, а чому ви вважаєте, що рахувати калорії – це правильно чи це потрібно? А чому саме ви так вирішили? Тому що вчені в 50-х роках почали виділяти, що певна калорійність є з певного продукту – з білкового, вуглеводного або жирового. І це нормально, коли продукт білковий, жировий і вуглеводний спалюється на вогні. Скажімо так, це аеробна функція цього продукту. Але в нас є ще анаеробний стиль спалення глюкози в нашому організмі. Тобто працювати по циклу Кребса і в митохондрії працювати в такому форматі, як не активація з допомогою кисню, а активація з виробленням АТФ в невигідному форматі і утворенням лактатного закиснення, тобто утворенням лактату. І оця молочна кислота, лактат, який виділяється в нашому організмі, коли ви особливо тренуєтесь, робите щось таке важке, знаєте, де коли щось тримаєте, воно починає пекти. Тоді ваше тіло використовує невигідно ці нутрієнти, які у вас знаходяться. Ось тут якраз сама фішка. Багато людей про це вам не будуть говорити, оскільки дуже просто сказати вам, що потрібна калорійність. Ні, потрібно забезпечити раціональним харчуванням.